потому что вы действительно по пределу. Шунель, я Менди, неинтересно. На данный момент, чего везти наркоману, чего в САС наркоману. Я мені интересно, куда кого кормив, я мав би я того. Раз. Куда все вони зараз не свикрасняють і плене, кого на наркоману, бо ми затасаділися. Правильно, ми когда все полаза, ми стало ремахтати, вони до себе я. Вони така ми, когда довести, почечимати. Пора ленго би я то бужу. Прожило б дє здуйко далесті, лінок дує чужо не манушу. Тразок ту любо поро, я білок, хайдок. Или даже хотя сартума вилы, хендоп, я извиняюсь. Да. Пожалуйста. А вы пробегли. Сразу, вино, чумен, гай, волосы. Прямо приду. Поехали. Куда, видите, куда хотите, везите, калашавы. Еще пять раз дуем. Две недели. Идите, проверяйте. Главное, шнапа. Проверим, как вы. Проверяем. И сыру мои, башбара. Божба, и мы все время по театру. Хорошо, зараз мы сидим, где нам все лахан. Что он пирать? А ты чи девочка, а ще море, та де то просто девочка, і ті хенку оці ми розговори. Та нас треба собрати в клуб, яка робити жінки зараз. Та не все полаз, брат, треба матихати, але. Ми вже полаз, та ті вам розговори. А кудя нас, коли Ромен, а кудя говорить за нами, та це не дорого, кадав вас кіру. Кричу! На кого не получається, та ми тоді приїхали на першу мову. Коли ми приїхали першу, вони божилися, хоч вони зачали нас, бо я то згадовника дали. Сюди мені з того духу, це вони перші раз не чують. Коли ми приїхали сюди, бо я то розпитав, хай Бог дали вас ми до цього. І вони до цього, бо його провіряли вже. І сика дали тести, хай Бог провікав до пента. Оставили ні до лахбордем басів. Рідні, дядь. Рідні, дядь. Щоб він не займався, а вони ж провірили, що там довго оказання, бо вони займався цим. Ну як їх діборбі можна вірити? А чому вони визивали, якщо він нічого не робив і не нюхав? Чого він виліз на 4-метровий забор і став лаяти тата по мамі? А тоді ховатися. І визивають скору, визивають халатин, хлопці. Ми вже пенде, як і каля саму Руслану. Зразу, бо халату ми віли роменця, як і каля саму роменцю, і пестерина. Їдьте десь на Вінницю, хлопці, ми нічого не знаємо. Беріть цього хлопчика, їдьте, провіряйте. Провірили. А коли прожиля старчон, то ми його все родим, викручуєте, і вони ж вопірні. Наоборот, манген підорвіть. Знаєте, акушенцю, мене, манген підорвіть. Навіть коли ми хоча пішли, пенде. Так, вони заслужують. Ну, могло би все по-другому. Ту ми ж хоча договорили, слове чи старкоти. Даже обратили би всякий кейтей Мануша, щоб не обірі пхендов. Ну, діло в тому. Люди добрі, а ми ж мангасом, ми договорили, що ми полегкові. А ми ти мирен мене щаве, бачиш? Ти гаравав ми пистіри щавини, пистіри внуки. Со єсті, тільки на тому основанні, а ми пхендем. Дивиться, сте. Именно старайся решение. А коли коте ти ж мерин готовишся, Роман? Кода ко присутствував? Кода ко присутствував, дізнали? А чому? Але на ті ще стулі. Як, чо то на кардан, коли Мансур казав, коте ти ж мерин готовишся? Але? Кардан, коли Роман казав, тоді кала ти мені дати. Але ж говори, коте. А, ще ж мерин? Так, хочу. А когда не было часа, мы в туре самые, сам они Солахова, брат. И все-таки, обратно мы рисами по Халакадалалове. Когда не так робите, братов. Мы попотевать, не надо, не надо.
Знаете, по чаю полосу. Идешь в лак, то он начинает, когда я делаю приятели, на урок халку, когда в воде. А вы не докали, и Гулен без тебя. А что вы обвиняете? Что вы обвиняете? Пуштетку шури, не все равно приняете. Ну неоднократно вой пенела з ПП Скощаву перевигнів. Він пронюхав свої мозги, прокурив. А сейчас... А? Ну, були, були. От сьогодні вона ходила в церкву, я брала людей. Чужі мануша састи, вой солахалас. А що я чув, що вона каже зараз, що він не нюхає і не курить? Ну то, а то чого ні, то да. Вона мама, вона викрасняє. А мені не інтересно. Коль, мені не інтересно. Чому в хам, чому в тасаді, чому в тасаді. Ми куди тасаді? Стоїть, виходить, кодаки, вони про сенду поробану на праде на зради. Рубки телен на лен. Януш, зен ману сами. Прошу прощення. І де ви вважали, що виходить? Вам вечерей, ви кажуть, що вас ночі. Чому навіть де великасно говорити по телефону? Ну що нам що там подивитися? Так. Мам, хто кацаво? Ой, коте, Юрець, але що так, проблеми, Марин, Трамп за тебе. Ми жалазно, ми кусаха дали, тема. Ми повернісь. Воню Кавриша, Пенавриша, Лермен, кажу, читаєш нужне. Ми зараз лав, про мен дуже, лав 57, ми його. Обе, брат, може не надо це гам? Ні, Пенавриша, це гам. А вам будеш мерити про мене? Ще чи мало? Курей, не знаю, а вас? Я ще зайнявся мести де гряда, то ми ще ще щось купатися не будемо. Спочатку Гриша. Вона Гриша, а де твій син? Його нема, понайди сюди. Що таке, люди добрі, що сталося? Як там Гриша? Твій син заставляє їсти брюкоменцю, граф, п'є, вбиває, за те, щоб употребляли. Рівнує до тебе, до рідного батька. До людей, до посторонніх рівнує, шукає по хаті любовнику. У шкафа. Що це твориться? У шкафа. У батьків у хаті, його батьків у хаті. Я перебирую Салаху, що ми цього не знаємо. Ну, добре, це перший раз ми чуємо. Салахал був, Лестері Ромі Салахал. Що вони того не... І дядько його, Божиця. Так, вони, той знайде удивлення, який кандав, вони шокові. Шок. Перший раз чують. Одна Салаха дика, вони кандав на жінину. Хорошо, якщо ту Салаха, скажи, ту на жінися, мані в неї розходиш. Алав я кажу. І на це ім'я дитава лавка, яка бояться, ти живе на живину. Хорошо, дальнє время. Коко, 4 місяці. Хорошо, не вопрос. Все, ми збираємося і уїхали. Манушак казав, що це мацаїста, то не знали, коли пишуть. Пару чоловік. Та ми уїхали вчера. Ми доїхали ще додому, цигани кажуть. Дзвонять в Вінниці, дзвонять в Вінниці. І кажуть, що він цим займається. Ідуся, подожди секунду. Але ми вас вчера. І щири, ну, понятно, шоку туди-сюди. Щири ти синяки, як хапів мавтякати го. Тобто, виходить, кодаки, вони все женили. Дай позоруй. А ти все говорив, що ми жена. Ми ж не хас, поки телефони. Так, дай позоруй. Що коли ти позоруй? А що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день, вони мали ідею, відстранила від общества. Тобто, до тих пор, поки вони повинні розібратися. Вони доказують, коли все наче чимо, коли все хохаміло. Щиори, я б і хохавив. Так, так, а як пірам б'ято? Тобто, от відете міжнародне громадо сенсу, вони навин. Ми навіть дзвонили, вони на лині трубки. Перед цим, а ми теж забанювалися, вони Карина нам на вівторок посадили, кажучи, ще раніше. Але не пане, ти мене давав на увагу, а по слідчому вівторку, ми Кленка вважає дуже Ромен, ми Каренмани будемо розбиратися. Ну ми як говорили, саворити, да. Хас покачили, а коли вони так, а зараз вони пане, я ми обратно вже поховати, що наші чому вони потежили, де міліція, якої поліграфи цього робити. Ти так говорили, міліція. А ми ж Роман, ми хорош про Роману Сенду, розібратися. Ну, а вони казали, що це поліграфія. Вони казали, що на Сенду, так. А куди ми поліграфія? Ми підемо, ми на вас. Мені не виходить, а потім ще відповідь, але я вважаю, що ми громади будемо розібратися. Хто ти там? Так. Так ладно, так коли значить даранник? Даран, так. А чого ти ми кодаки? Ми вже їздили в Манушенця, ми вже поїхали. А ми вже поїхали, як поїхали в Манушенця. А чого вона повинна їхати? Ти розумієш, брат? Чого вона повинна їхати? Вони мене навіть не їхали. І ще ми дуже до їх їхати не розповідали. А на де ти крадав? Я говорю, ти крадав на карабіранця. Мало кодака не провів, то є на комент один міжнародного об'яснення. Ми ж не збігаємо, Ромендер, Манушендер, ми не відказуємо.
За это надо будет все им ответить между народом. Конечно, 100%. Вот давай, Рыжик, а мужали, то блином даром, давай, за своего сына, на любые, что касается семьи, чести, любые приедут и спитают, если не прав, получит, ты в Марину. А это касается сына, ты приедешь, доведи, если ты сомневаешься. Ну, мы потом переходим. Мені треба встречаться, китани, ти розлив. Ну, да. А що ти розлив? А що ділити? Ми вибачаємо, конечно. Вони відстрелені. На, мене камавували, Шурман. І ти мене не нещави. Ти карабав мене, пестіра онуки, бачиш? Если мы камавас ехали, мы Палайлове, мы не ехали Палайлове, мы ехали, ты хутилен и ты спущен. Но кала мы приехали, и вовля пока я вожу широ, и ошляпте села халво, веру мне. Совов наженелась, да? И мы не буду скрывать, Роман, мне тоже слащаво посаду. И мы на дикена туме бояцентики туме напенена. И мы пенал. Вот в данный момент мені тумен кадя ти, Саркорко пес. По тому, що ми зараз декацаві ситуації, кай зараз моменту, кай ні мені, ми норовна жена. Но раз ту забожився, Гриша, значить будь добрий, постав мені мої розходи. А ми налове камав вас. Розходи, коли що налове? Ні, ні, треба наказати. Щоб понімали, кому ще сказали. Коли получається, подалися там на місці, коли вона вже сола, це не так компромісове. Ну, мене на Манушах. Послі всього етого, послі чого, рога з рогами, чого нам бояться. Два писаси чужі Манушах. Ми макапатимо, я вам не хочу знімати. Кала, ми вже в першому лобові. Гаралеса ту не мама. Саворе діні. Ту по своєму удовольствію нюхала. Чого тут заставляв? Гаралеса ту писте мама. Писку єрі гаралеса. Мереса ту. Писку саворе діні. Заставляв. Заставляв. Нюхати. Заставляв нюхати. Розвернися. Все, да? Что тебе сказали? Ахана! Они приходили, блядь! Подожди! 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 Ахана, сиди с той стороны! Вони все справляли! Вони і все справляли! На 10 лет! Отстраненно! На 10 лет отстраненно огрішали рубняса пестіре Бияценца и копірела куди, а до честь, хала, п'єла, даже палайручка лила б, и кодава вела отстраненно на 10 лет. Ну, даже кусочку марно лила, копаї не надо кусок, даже палайручка. Палайручка и марно лила, в саворе стоит, даже лове, передача лове, и то буде отстраненно. Не надо кордити п'єрдо, и ворота закривати, не надо. А по следующий вторник команда на новому. Получается, мы уехали в Тиро, чего женимся? Ну и манглянки приехали, когда прислали. Мы не прислали, парада, типа, глава помощи. Я пропитываю. В 12 часов ночи, получается, она начала сенду, мы там перепутали сенду на ава. Я начал по интернету брать фотографии, кремлен, какие семьи, когда палка, когда стрелюнь. Вещал 12 ночи Манушенко и выезжаю до Новара. Понял, и когда все началось, когда я шла, когда...
Навіть це тут обмежена мисавці прописувати. Ферманді, а посад, коли ти присутував? Поки ти присутував, Петра в син. Посад, хай панен цій на син, то ти ж мене. Посад. Посад. Дікен, сасли дійсно 100% сасли син. Ну, сасли ти вважає вважає міром. Мами на жінову. За пару сасли вважає. Тому що, значить, дзвонять Манді Жмиренки і Пенен. Дзвонять Манді Жмиренки і Пенен. Со, давай, бистренько, дивись, бо там вони включили прямий ефір. І кажуть, що бабушка... Дзвонять і Пенен. Давай майситво, тому що включає дік. Бо Пененте ту пострямили, ту не мала справа, мала юнучка стрямити. Ми тоді пишав лопити всі трада у кайнучка чере. А ну доця, включи на мені. Завтікав уже, вони зліни в ефіру. Ми набираю Ковшаворова ще в зару. Ну, набираю Ковшаворова і пинав синочка, ту по сину, бо пенел дали. Ми тут синочка, мангал парти, пожалуйста. Ви ж як оце каже Алцинду і включи громку зв'язь. Ми пенава тільки дуяла. Часі я жалка в щаворов, включає їх коли громку зв'язь і ми пенав. Ромали, що не ман ні маті. Мелен отстранило. Калиман Шен, вони отстранюють. Без манго, белатія мамако, ніко не має права. Це зле, подожіть. Ти зле лустрям. Коли зупинав, то ми пененко. Хай мені і мала право, ми маю право, коли ми дні внучка. Бо будуть кормити на кінці, як сама Таня Дребень. Кока мил розбирати, коли в синду. І ти зле, коли в стряму. Будьте добрі, розбирайте далі, но. А вела, кодавка – це во саму, саме й вони. Козлила. На 10 літ, козлила. Свічення 10 минут, включається ефіру. Включається листи і ромні. І сваха бивша. Включається і пенел. Ну вже ми шунав, отернімо пенел. Що вже, нести на столи ставити, а вони пенел. А кому? Всі повтікали. Хай повжили воно вже. Тоді Войт Левка дав телефону і починає. Це пенел, що я відстраняю Нюську, її синів, повністю її внуків всі. Понімаєш? Вона відстраняє мене. Ми зразу вже і пенал маті. Слушай, я вас відстранила по существу, бо ви заработали. Ти мене і моїх синів, і мою сім'ю стрямиш. Безпідставно. Воно до мене не підходить. Все. Вот така ми розсталися в останньому. Тобто, коли далі вже... Коли мене не касається, то я говорю. Понятно, що воно. Завтра мене можна касатися, завтра вона вийде. А я тут, а я тут. Не на вежах. А я варту. На вежах. Рішення, тобто вони покажуть інтернету, вони можуть по інтернету, а тут не касатися. Я. Меска зробив шаски, то лучше виспи. Пану Шемчу же мені. Я виїхав, раз забирається. Зараз мені не надо, вже не куди ходи. Я тому вопросу. Я извиняюсь, там и Саша говорила, если на разбираться надо, если треба, то мангел, то манушенье. Терапевта целовал, захвало, милость его. А то Леска тут тихал, то и баба, и мама. Моя сестра. А та разобрасывала по версии. Когда Ману думал, что мангел пытал, то и манушенье. А вони як ходили, хай ходять далі. Оце единственное, что требует. Буває, хоча нема душа варсо неправильно, хоча не виходить, ти живе, то покадайся дата. Та я дярин відповіду, коли пишеться, не бояться. Навіть, якщо би був, жилья, коли дівчинка, жилья, навіть, якщо би був корко, ти хан, і ти нас заставляє левонучка, ми віло тихенько залінули би я, то з'южило. А може ви кому-то жати? А може, бо вила не заставляв би, розумієш? А зараз, якщо латиш йду, то ви наркоманка вило. А мені зараз цікаво, коли брати ти живе, ну жіля. Мекамаса. А ми думали, кай пала на клору, медалі вони за Черена. А вони показати медалі без Черена дати. Ми ще у Касово сопит, ми ходять до Литви. Я ж так думав. Мислили, в чому в колишку. Вовте, ну і Войте. І прежде, скай колишку, дули в комоти. Бо в нас вони... А ми не запитали, бачите. А вони спеціальні.
зв'язав. Що ти на одівки, ти на Велендер спросив. Ти на що де зумова має? Я не забуду, що мама тих пендер. Мама, вона мені, вона Марина. Мама, вона мені ухажори роду пайче. Хоча на день діріком накасав буквально через стенка. І лише ряда та божилися, скаєш. Ми її не покриваємо, кажу, що ми люди. Вони за що де? Суме, коли мама тих пендер, буквально була в дєзі, відправляйте мене по одівку. А ви мама? А для мама. Ми пішли, все сирна, да мама вечеря, сваха запестеряся, куди ми сюди настрома. Мама вечеря, Леся теж де настрома, піша. Мама втрата. Ромко пішли, жили. Хорошо, тако в самому дєзі. Мене жена в солості тірдала, в заркада. А віля не скода. У сарчиля без течіря, а віля не скода. Та й ми подав без камін. Знаєте, за жиля хамо можна грабити, по тому самому мене опять прирівнував капець скода. Вони почали цю марню. Бо жиля в річ. Загарятеля поверікається куди грязно. І давайте на папеску, так? Все, що сипе кайлюма. Наче в страниці. Ти мити, гидити, в рот і позарот, вибачайте. О, а віля кайруні. А віля листерідей. А віля листерідей. Вони теж не могли лесні сару спокоїти. Сараме вважався в річ, у нас смука дала стрями жіан без перестанку. Свого папеску дати панел. Стрями, ну сар тільки можна. Зараз, а у Башенко тепер забор. Забор у метра 4. Забор у метра 3 чи 4 висотою. У Башенко ков забору і ПП Скода дляє. Все, тільки си. Кавдат вижав, синок, а ну йди сюди, я з тобою побалакаю. Вов тільки раз Хукенко ков забору і Гараділпе. А в Рівря лише не видно. Гараділпе пайка дала кущі і далі стрями посеред Одеси. Лел Роміру мені з волоком тягнуть до черви. До черви. Вов же манди хукел, бо тому садоко в самому дійсно камля постівєнно вскривати. А ми лес на тому клем, тому в чуряця камля постівєнно вскривати. Тому вона нас вилка постівєнно камля вскривати. І ми кадала від пхана, ромисті і ромняті. Пхана, він хоче пхана собі вєнно вскривати. Пхана, він бере ножик, пхана вилки бере. Пхана, я не знаю, що мені з ним робити. Вони лен манші ораз відправляють без течери. Але Сашенко, визивайте гості скоро, скоро Віля Халавденця. Чому я Віля Халавденця, коли неізвісно? Чи може сусіди визволи, чи сар, мене жена. Не залив скоро, не помінця. Прокапав нас. Віле вони через. Прожиля дістіну, я мене п'ять відправляю пока в одєв. Відправляєте мене п'ять пока в одєв. І коли вже у мене починає йти у Марину, казнити. Щоб ми Леся теж коли ти тірав. Под давлінням, да, ми коли стердимо, тому що у мене діла фарти порісула. Ми фарти получали, Леся. Фарти. Потім і віля Леско дядько, дядько Андруша, залялись. І повіз Ленди черека, і Леско дати день. Коте Ленди, неізвісно, сар появив, появився тесто, би драба, щоб ти тірдов. Сар в Ленди появився. Звичайно, ти тумбочка оказався. Ми на жінам. Вчора ми беша, значить, тьоть Рада. Дядько Андруша, бивша свекра і бивша свекруха, яка гром зажав, грішався і пханел. Ну що, панел, уважаємо, панел, ваш син наркоман, панел, зробив тест, панел, а там два положительних відповіді. Панел, написано по-англійськи, ну я не розумію, панел, що там написано, ну є два. Рома, коли нагнув широ, і панел, ну що, синок, наша пісня спєта? Послі подаву, не давай манфартити манги, божитися, присягатися. Галя, доця, не уїжджай. Ми його почистимо, ми йому все зробимо, будемо його лічити. Не треба, діти, ми хочемо, щоб ви жили. Таке, всяке. Хорошо, маленькі, потяємо. У мені теж пханел. Галя, все буде хорошо, не їдь. Я буду ісправлятися, я буду лічитися, я буду то, я буду все. Хорошо. Сар прожав прямо. Воман ще далі продовжує кайпоскода рівнувати. На дому кел мацу, ми навіть листері до десті ти подав. Чаю, щоб ми листі, ти наче опи не єдині, якась ти комната. Бо тому що обханилась, вибачайте, вже серди вилазу, ми вчора вас в харі. Обханилась, коли на лиску бояти, а листері до деску. Що навіть якщо я вела тесто, бо вела одінаково, бо тому що в харті дати кайпоскода. Мразь. Що ж ти забрав? Воман мене розкрив на крапцю, ми ти так гасас розмарти. Ми засидяки. Ми десятняті хіряли. Воман душив, ми сознання тіряли, воман поїсти отливав. От.
Акана, я прошу прощення. Ну вони перед цим, коли ми відірвали Манушенця, вони Солахана, Савори. А яка там у них то Наджанена? А вони Наджанецька, я виділа, що... Понимаєш, в чому суть? І вони ще без тих позвоняють Катилишня по телефону, вона як Гавріша, і Румні рішає вопрос, а Вовка, ну, почати жінку давається. Понимаєш, ну вони Солахана. І позволяючи того, що не положено нікому позволяти. Мекавен, а ми ж Рома. Романо Сенду, і ми котвіття. Среди Манушенця, среди обчини. Ми ж не збігаємо, Ромен, да Манушенця. На сьогоднішній день вони каже самого щенка, а сьогодні каже самого завісу. Мало, мій звиняюся. Ми зустрічаємо з постійно мамі, якась біжала на шею. Скрай постійне, тому комлявіша ти. Так, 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 мене внуки, ти хасіон мене широ. Кайме, коли би я тоса, поки ми стіде синду, ми ласа трінчі штармоли, ми і латірі мама, ми ласа балакали, ми пина вас доце. Може ту сось хохадан, може ту сось добавила, по тому кай ту жаса, і ту жаса дикхандірі, і ту англавдеца лахаса, і ми одес, а кадав сі остерде. Значить, Ромали, ми пущав ту мендер, ту мару мнення, сар ту ми считаєте, коли би я тоса. От, ой, Солахада, ту ми потягну тіпи, кадай Солах. По тому, що вони пене, вони далі продовжують, вони далі продовжують ти пене. А ти послідньо, сасне дума латірі, коли румнятірі, со, ой, наженел, каса латірі борі, а дочер халас кода всі. Понимаете? Вот. Канаги, аве, Ромале, вою отстранила Мерношевен и Мерноири. Завтра мы считаете нужным по сейчас на данном этапе яменца решить. У мене декара не кафає, сразу знаю. Ну, когда ми з Кадеромен і ми камасти, що нас Манушенко мнені. Цар мене на Манушах. Это не касается. Это тебе ничего не касается. Киро, ми ж пина вас мандала, щоб когда Кайром ти присутствуйте. Так і дикес, у мене декара не касається. І най основання, але би я то стіти напатяться, я побачаюся. Ну, подождите, у мене ж дуже тебе присутствуйте. Мам, подожди. Сарти нам послухати. А що ти славу стрямо, ми не тримаємо. Вона буде! Якай ти злив, вони дають, а вас останній? Конечно. Так. Вони є сімпи, ми на жена в порт показав, де от добро, і зараз він стоїть. Та на ту час ті дан цим, то ти пішов печу, то на втраню, ми не втраню. І ті, то ми потягнемо мене внучка, тікай ви на посаді. Як і чужі ромняйся, кайку ми ромняйся. Так, кайку ми. А ну ж ян, каже, чи ян? А поводу коли? А ну мене лапо дав, мені кило би я це. Сто мені, що нам не дав. Може тут ми шуде, хай тебе би я, старика і гуля. Ти може внуки, чи та я це. Чи я, народняли, подадіть секунду. Адріани не кажуть, що я і гуля. Володя, ти мав і так розбив. То соту ми шуде, куди, сто ромпенена. Сто мені, сто ромпенена. Ми коли заголосували Савори, що там де мови пешпарчо, десь кадє? Полахала, сорок, хай на Джанела. А ми кала віле, ми пішов де леде, а віле де пішов леде, так? Вони почали ти Солаханка, і вони на Джанена, скажи, кого би я то кадали за Залену. Раз, ти ми манушали, Юська. Раз тебе манушали, на Джанена. Я вам, люди добрі, сочувствую, бо я знаю, що таке. Значить, дивіться, я нічого не хочу. Ведіть мені мої розходи. Ведіть мені мої розходи, і діти жити не будуть. Все. Ну ми повірили на боржбу, бо вони забожилися, що вони не знали. Не розумієте, в чому діло? А тут, коли, виходить, ми приїхали домой, і тут уже балакають, що показується, що вони робили перед цим тест, і тест підтвердився, що... Вони все знали. То як вони тоді, боже, я не знаю, що вони тоді, боже. Тоді ми пенал.
Мандилова, они на Атумен отстранены на 10 лет на Атумен. А куда каїть, я шла на Мандилова не надо, вони ж мене... А вони тоді фенель. А вони тоді фенель, щоб мені ми продали внучку за 10 тисяч, а їй тільки надо її син. Тоді мене на суд. Тоді мені мене не збили. Ми согласились на 10 тисяч. Ворвиш. І позабоюсь, вони согласилися. Хай дарай лаки, которые у тебя говорят, про зарубали. Мы сделали налет. У нас приехало 80 человек, и мы сделали налет. Мы жубляк, мы жубляк. Мы пошли, туда мама, баба там кричали. Но рука нам того не дала, и никто не позволял, чтобы эти налетки позволяли. Ты понимаешь? А вони вже так поплавали. Ну вони тут постановили, а не жінки відділи. Хіба так робиться на льоти? Щоб приїхали на льоти, пугалися. То що це за люди? Що від них дати? Люди добрі, що від них дати? Даже 50, но мы тебе не позволяли ничего сделать. Бабушка и мама там кричали, потому что им душа была. И чтобы я умерла, мы не допустили никого. И погано слово вы не сказали никого. Роман, мы не умираем до третьего дня. Мы с Олахом. Если мы просим, мы просим Одесса почувствовать. Потому что они начали сегодня. Може, розпалахали. Вони казали, що лахали. Вони на Женинах. І от на цьому здаванні, це на Руслому, але не лише менше. Ми будь-яку всім виберемо. Уже потім, Амілія. Бахачу, і Сохани не знищали. Не знищали. Бахачу, Сохани, а вони як саме були всяких двох років, і приїхали чи скакали. Що я приїхала за нього добивати. Не треба включити. Він приїхав. Якби вона хотіла вияснити, а так що у мене платив? А на те страшні платили? І ще декретні буде, Дуся, подожди! Щоб вони не подобалися. Хіба ми так вони добралися? Тут за день не йдете, за посту. А наші... Ти понимаєш? А так люди забожили. А наші вої Ахі продадума Кадамону і Пенер. Чому? Ахі Дікель, мати і син детектор лжи. Ваня, по чуть-чуть, минутку. У неї і син детектор лжи. Кайкада начать йому. А кана, мету мені пенав. Если только надо, буде выезжала и перекле, и пехалавды. Вот сразу же ямен, что лузима, то ямен. Когда вой закончил, опять разговор. Кай после детектора лжи, вой уже жала все и пехалавды, и перекле. Вот, а кана вот цара калица Вориса. А кана мы упали, жаки вони ж мовчуни. Ми заявляю Гришу, і ту Жанну, ти мирен мене ще ви, і ти наді Кавмелюма, діки, як і Мануша Шунин. Не дай Бог со, де мирно є Рітєрдапе, чи Ракленца, чи Халаденца, Гриша, отвітиш повністю своїм сімейством. Правильно, ти мирав, правильно. Ось тоді заяву, правильно. І та Жандуша отвіти, дядь. І сей Касті отвічать, отвічать в отвіті. Силенде Єрій відвітять, каде сарполагається. Мек не думають, кай вони каде попали. І, во-первых, до те, хто вже треба випендя, кай воздя пестерішеве. Та що ж ти тут і кода? Є воздя, то кода тільки через холоди. Ой, кода в мене вийти. А ми ромами на розвагу, щоб ти хоч до те. Я би знаєш,
кінець не написали заяву. Не могли написати заяву, хай кормять виєдно. Могли. Але я меч, я з Романе. Де ти, Влака? А вони даровеннями, думають, подали. Спочатку солахала стрела кущаву мужу, а потім хвил вилезде. То писаво основання вилезде. Так а все таке інтернети, хватить вже такого інтернету. Ми вже ж мужу, ми вже ж намірка, ми писар вилезде. Покажи, покажи, Так, Шурин, тише, дівчата. Значить, а ким ми об'являємо? Саворе Манушенко, Англай Манушаву, Кай Огриша, Лисинцю з Кощаво, Пестіре Ромняса, Пестіре Щавеса, Пестіре Щаса. Вони отстраньоні, ми січас. Вони сас отстраньоні, вони ященпи отстраньоні. І кожяла ленде до черв. Даже палай ручка лила пи, чи лове передела, чи даже палай кружка. Кодав, а вела кацаво само на 10 лет отстранено сарвоним. Все, та ви бахталеру мали в саворі разом з ним. Саворі не радуйте, все, саворі. Мене це товариться, ні. І пусти туди, як буде оскверняти, оскверняти мене, бо я то спокій солахав, та й вийдет хазірі, солахалася, куди гуряла, хто буде оскверняти? Надо по-любому.